Останньої неділі серпня Україна відзначила День шахтаря. Працівники цієї відповідальної і небезпечної праці спускаються на глибину більше 1000 метрів. Що ж зараз відбувається з шахтами на окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії, та у Дніпропетровській області, будемо дізнаватися від гостей, які вже є у нашій студії. Це Борис Собко, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри відкритих гірничих робіт, і Олексій Ложніков, доктор технічних наук, професор кафедри відкритих гірничих робіт. Доброго дня, шановні гості, дякуємо, що ви сьогодні з нами, що прийшли до нашої студії. І все ж за період війни з 2014 року, які збитки понесла Україна через те, що саме в тих територіях ведуться активно бойові дії і ось частина вже окуповані? Будь ласка. Дякую за запитання. Необхідно сказати, що в Україні в довоєнний період налічилось понад 150 підприємств з підземним видобутком, тобто 150 шахт, так? А зараз, на жаль, працює тільки 33, це на території України. Тобто більша частка, особливо вугільних шахт, знаходиться там, на окупованих територіях. І справа в тому, що там теж видобуток майже не ведеться, ці шахти затоплені, загазовані, немає до них ніякого відношення абсолютно, ніхто ними не займається. Тому ось така ситуація. Що стосується взагалі тих шахт, які сьогодні працюють, це в першу чергу Західний Донбас, це Павлоград вугілля, всім відомий, так? Це рудні шахти Криворіжжя. На жаль, також одна з шахт залізорудна теж на окупованій території в Запорізькій області. Але тим не менш необхідно сказати, що все-таки на території України, на неокупованій території ведеться розробка корисних копалин в більшій частині відкритим способом. Ми знаємо, що сьогодні у нас в Україні в Геоінформ та в комісії за запасами зареєстровано понад 20 тисяч родовищ корисних копалин. Ми гордимося тим, що Україна займає 10-те місце в табелі про ранги, так, за запасами корисних копалин. У нас майже є вся таблиця Менделєєва в наших надрах. Тому найбільші родовища, найбільші запаси на залізні руди, як стратегічні сировини, титан цирконіових руд, це понад 40 родовищ, марганцевих руд і таке інше. Так само і критичної сировини, яка сьогодні конче потрібна для відновлюваної енергетики. Мова йде про літій, кобальт, нікель. Саме, скажімо, літію у нас налічується вже зареєстрованих 4 родовища. Одне з них вже пройшло геологоекономічну оцінку. І тих запасів, які сьогодні існують, достатньо для високотехнологічної продукції, яку сьогодні випускає Україна. Це порядка 20-400 тонн на рік було б достатньо. Але необхідно сказати, що сьогодні, не дивлячись на те, що в Україні існує і кодекс України про надра, і кодекс, і земельний кодекс, і гірничий закон, ціла низка правових норм виписана. Але, на жаль, ще ці норми розрізнені, вони десь протиречать один одному і таке інше. Тому та нормова і законодавча політика, яка сьогодні утворилася, вона неналежним чином сприяє на інноваційні і інвестиційні процеси, які мають бути в державі. Так, і інвестори зараз також, ми зрозуміємо, яка ситуація з інвесторами. Звичайно, воєнний період. Так, війну. Але ми весь час думаємо про повоєнний період, і треба буде народне господарство якось відновлювати, а насамперед це потрібні корисні копалини. Будівельні матеріали, в першу чергу. Пане Олексію, всі хвилювання зараз про те, чи будемо ми з теплом взимку.
І якраз, мабуть, це питання номер один. Ми всі думаємо не лише про вугілля, про газ, про усе, що нам зараз потрібно і необхідно. То так от яка ситуація зараз і чи є альтернатива? Так, ну, знов-таки, все те, що буде відбуватися зимою, воно складно прогнозоване. Тобто, якщо на сьогоднішній день нічого не буде змінюватися зі знаком мінус, так, тобто ми не будемо втрачати ті потужності, що маємо, то, в принципі, зима має пройти більш-менш нормально. Так? Але ж ми не знаємо, на що сподіватись від нашого сусіду східного. От, і в цьому зв'язку хотів сказати про світові тренди, тобто як і Америка, і Європа, так само, як вони зараз з цими задачами поряються. Тобто вони переходять на спеціальні автономні системи, тобто домогосподарства встановлюють великі акумуляторні системи, які можуть протягом декількох діб працювати, повністю забезпечувати будинки без додаткових джерел енергетики. От, і вони працюють в парі з відновлювальними джерелами, з сонячними панелями, з вітровими генераторами. Тобто, і це майбутнє і України в тому числі. І знов-таки для цього потрібні корисні копалини. Так? Тобто, той самий графіт, літій, нікель, кобальт, тобто те, що є в Україні. Так, за графітом взагалі Україна входить в топ-5 світу, тому що у нас біля 8 мільйонів тонн запасів графіту, які в тому числі розробляються. І цей графіт конче необхідний для тих самих електрокарів, які зараз є топ-трендом всіх світових ринків. Тобто ми сподіваємось на краще і, як рекомендація, кожна оселя має в собі придбати або переходити на ті додаткові резервні системи, які дозволять функціонувати взимку без зовнішніх енергетиків. Звичайно, ми розуміємо, що це майбутнє, так, але ж зараз немає ніякого забезпечення іншого, і у нас люди не готові до такого миттєвого переходу на ось такі новітні технології. Тобто ми всі розуміємо, що це провальний план, тобто він не спрацює зараз. Це може на роки, це якась може бути перспектива, звичайно, але поки що, от на сьогодні, там на 5 років наперед, ось як можна вирішити питання, яким саме чином, чи можемо ми хоч щось забезпечити собі? Ну, до речі, 5 років це не так і мало, тому що до 2040 року в Європі вже плани є, що майже 90% це буде використання відновлювальної енергетики, тобто, а до 40-го року залишилось 17. Тобто все йде дуже швидкими темпами. І ніхто навіть 3 роки тому не міг би подумати, що якийсь невеличкий акумулятор може добу або 2 доби повністю квартиру забезпечувати енергетикою. Тобто це все не такі фантастичні плани. Тобто ми можемо говорити про те, що зараз, якщо буде розвиток у правильному напрямку, Україна зможе дуже швидко поповнити ось ті методи забезпечення. Інших, так? Інших шляхів немає. У нас немає інших шляхів. У нас немає зараз. Але все не так страшно, як ми думаємо. Дивіться, от дані за 21 рік. От, атомні електростанції, 4 атомних електростанції давали 55% генерації. 29 теплові, їх понад 50. На жаль, сьогодні одна атомна станція, вона найбільша в Європі, ми говоримо про Запорізьку АЕС в окупації. Ось це 6 гігават, там 6 енергоблоків. Ось, але 3 останніх працюють. І дивлячись на те, що на Енергоатом, керівник Енергоатому, ви чули, так, доповів про те, що майже всі енергоблоки вже відновлені, всі працюють, ремонти пройшли і таке інше. Ось. І окрім цього, у нас ще є хоч 7%, а є ще ГЕСи. От. Наприклад, Запорізька ГЕС, найпотужніша серед цього каскаду наших гідроелектростанцій, яка видає 1,5 гігавата генерації. Тобто, якщо це все буде працювати, якщо, не дай Бог, ну, не пошкодять, то ми можемо дуже стабільно і легко пройти оцей от зимовий. Ну так, тобто період. Це якщо без розробки новітніх технологій, так, так. З того, що є зараз. Тобто ми того, можемо потрошки. І потрошки нового. Вже все одно потрібно це все впроваджувати. Так, буде. Звичайно, будемо менше продавати електроенергії. Знову ж таки, кількість електроенергії, які ми споживаємо, люди споживають для своїх ж потреб, це 30% генерації. От.
це біля 38 мільярдів кіловат. А ми експортували десь біля цієї цифри кожен рік. Тож, звичайно, це надходження в бюджет і все таке інше, але ж. Пане Олексію, да. Ось якраз з приводу тих нових технологій, які, про які ви говорили, так, щоб це можна було вже робити. Чи щось зараз в політехніці розробляється саме з цього приводу? Хотілося б спитати. Звичайно, так. У нас дуже потужна школа і відновлювальної енергетики. У нас стоять і сонячні панелі прямо у дворі університету. Тобто для того, щоб наглядно могли і студенти, і гості університету це все бачите. Звичайно, за цим майбутнє. І у нас багато зараз саме проєктів з міжнародними інституціями, які були прописані саме для поширення знань про всі ці світові напрацювання. І зараз вони розробляються в Україні, і, можливо, найближчим часом вже можна буде їх використовувати. Звичайно, так. Тобто і ті сонячні панелі, тобто воно все в Україні виготовляється. І електрокари. Навіть у нас на минулому тижні був представник українського автовиробника, який презентував свій невеликий електрокар. Тобто, а що потрібно для того, щоб в Україні це все почало вже активно працювати, навіть у війну? Чи це можливо зробити? Тобто, воно і працює. Все ж, знов-таки, залежить від 100%, так? Тобто, зараз воно там використовується на 5%, на 7, на 10. Тобто, буде фінансування, будуть якісь пільгові кредити для того самого сектору. Щоб був видобуток стабільний, необхідно, щоб інвестор був захищений. Критичний мінеральний сировин. Да, тому що, якщо інвестор не захищений, звичайно, що він краще отримає менші дивіденди в іншому місті, так, чим його не спокусиш великими дивідендами, якщо він знає, що може втратити свої інвестиції. Ну, так, а інвестиції зараз дуже важко проходять в Україні, і люди бояться, так, інвестувати. Тому що війна. Воно є, але все одно, тобто, не на достатньому рівні. Тобто, це все може бути набагато поліпше. Більше це погіршує завдяки, так. Ну, і війна, звичайно, що багатьох відпугує. Угу. Але ж цього року абітурієнти були і активно хочуть вчитися. Так. Люди зараз інвестують в своє майбутнє, тому що ми знаємо, що без знань так не буде перспектив. Ті самі найдосвідченіші університети Америки, Британії, вони ж як кажуть, знання – то ваше майбутнє. Будуть знання, будуть у вас і кар'єрне зростання, будуть у вас перспективи розвиток. Не буде знань, ви залишитесь на тому самому місці, де були. Так, тобто, а люди хочуть все одно бути шахтарями більше? Чи ось які спеціальності найзапитаніші зараз в політехніці? Та абсолютно різні. Тобто спеціальність залежить від того, що людині подобається. Так, комусь подобається працювати з мінералами, звичайно, вони підуть в той сектор, де є освоєння, переробка. Кому подобається працювати з формулами, він піде в математики або в інші якісь галузі. Кому подобається вірші писати, той, звичайно, що піде в гуманітарії. Ну, тут все залежить. Лежить від особистості. Пане Борисе, ось ми повернемося, якщо до того, що ми, з чого ми починали, це ось про шахти, про те, що зараз Україна багато втратила. І ось якраз ви сказали про ті перспективи, які очікують зараз на Україну. То з погляду взагалі такому загального, як ви вважаєте, які все ж Україна має можливості у цьому напрямку? Тобто, чи можемо ми все ж відновлювати те, що нам вдалося десь відвоювати, десь, можливо, і ще брати під своє забезпечення. Ви знаєте, сьогодні всім зрозуміло, що гірничо видобувна промисловість – це, по суті, гарант цивілізації взагалі країни і кожного жителя країни. Ось. І я абсолютно впевнений, що ми просто приречені видобувати корисні копалини, особливо повоєнний стан. От. Я вже сьогодні казав, що у нас дуже багато мінеральної сировини, в першу чергу, це родовище будівельних матеріалів, ось яких сьогодні кар'єрів з видобутку саме будівельної сировини понад 1000 сьогодні працює, а їх треба ще буде значно більше. І в нас абсолютно достатньо саме будівельної сировини для того, щоб оновлювати і відбудовувати країну. І ми без цього просто не зможемо жити, тому що треба відновлюватись, треба будувати. І не тільки автодороги, не тільки промислові підприємства, але і інвестувати в будівництво, в житло і таке інше. А це все корисні копали. Ось. І
Без цього ми просто не зможемо існувати. Ну так, ми розраховуємо на те, що є. От зараз навіть у Дніпропетровській області. От якщо ми на цьому будемо зараз акцентувати свою увагу. У Дніпропетровській області це одна з областей, який найбільше розвинута саме відкрита розробка родовищ. Ось. Я вже сьогодні згадував про залізорудний, це Криворізький басейн, де працює 5 гірничо-збагачних потужних комбінатів. Там запаси руди ще на багато десятиліть. Розумієте? А це, знову ж таки, будівельні матеріали. Це арматура, це бетон і таке інше. Для чого залізна взагалі? Без заліза сьогодні нічого ми не побудуємо. От. Так само в Дніпропетровській області потужні запаси каолінових руд. От. А це і експортна сировина, це і, знову ж таки, сировина для легкої промисловості і таке інше. У нас потужні запаси марганцю, який також використовується і в сталеплавильній промисловості, і інших, кольорові металургії і таке інше. От. Тобто сама по собі Дніпропетровська область дуже багата корисними копалинами, і тут найбільше розвинута взагалі гірнича промисловість, точка зору, якщо брати взагалі нашу всю Україну. І саме тому саме свого часу була відкрита кафедра відкритих гірничих робіт в 56-му році, саме завдяки тому, що тоді дуже широко почали розробляти ці родовища, про які я згадав, саме відкритим способом. Ось. І от ми продовжуємо працювати, продовжуємо підготовлювати висококласних фахівців, ось, для того, щоб промисловість існувала і працювала на багатство нашої держави, на її сталий розвиток і економіку. Дуже вам дякуємо, що ви саме цим і займаєтесь, що зараз Україна, все ж, незважаючи на те, що багато втратила, все ж потужний потенціал. Так, маємо той потенціал і, звичайно, що йдемо вперед, не зупиняємося і розраховуємо на те, що у нас зараз є. І ще потужніше працюючи, ми зможемо побачити нашу країну квітучою. Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую вам, що запросили. Хочеться побажати успіху. І нашим глядачам також дивіться нас з понеділка по п'ятницю. Ми виходимо о 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.